вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Спілкуємося з очільником Закарпатської обласної військової адміністрації про призначення головою Палати регіонів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Тож про це з Віктором Микитою саме зараз. Вітаю. Доброго дня. Приймайте вітання з новим призначенням, але давайте поговоримо і про те, яку відповідальність накладає на вас нова посада, які завдання стоять перед вами. Дякую за привітання. Посада, на яку мене обрали, вона є дуже відповідальною. Це відповідальна місія, тому що це комунікація між органами місцевої влади та органами місцевого самоврядування. В Палату регіонів входять голови обласних рад і голови обласних військових адміністрацій. Закарпаття в даному випадку було як хорошим прикладом по плані комунікації і, можливо, і тому розглядали мою кандидатуру. Комунікації саме з органами місцевого самоврядування. Ви знаєте, що з початку війни ми були єдиною командою з обласною радою, з місцевими громадами, з депутатами незалежно від рівнів, і з народними, в тому числі, депутатами. І навіть бюджет ми завжди розглядали на бюджетній комісії і обговорювали це питання з головами фракцій і депутатами обласної ради, що стосувалося виділення коштів. Навіть тоді, коли це потрібно було робити терміново, що стосувалося підтримки ТРО, підтримки інших військових підрозділів, які були у нас на утриманні і формування їх, в тому числі, в межах допустимого, я це завжди обговорював з головою обласної ради, з Володимиром Чубірком, його заступниками, а також з головами фракції. І таким чином ця комунікація дала хороший результат, тому що ми відійшли від політики, займалися тільки підсиленням обороноздатності краю та України. Тому сьогодні у мене місія дуже важлива – закріпити фактично у всіх регіонах саме такий хороший діалог, таку конструктивну співпрацю між головами обласних військових адміністрацій і головами обласних рад. Власне, Конгрес – це консультативно-дорадчий орган. Чи війна внесла свої корективи у пріоритети? Звісно, внесла свої корективи у пріоритети, тому що головним завданням такої комунікації, спільної роботи органів місцевої влади і органів місцевого самоврядування було економічний розвиток, в першу чергу, розвиток громад і, саме основне, це децентралізація. Ми не змінюємо курсу, ми працюємо над тим, щоб у нас продовжувався напрямок децентралізації, і він триває. Але є такі регіони, це в центрі, на півночі, на сході, на півдні України, де були військові дії, де зараз продовжуються військові дії. І говорити там про такі процеси децентралізації поки що, на жаль, неможливо, тому що є території окуповані поки що. Там відбувається деокупація, тривають військові дії, тому не всі голови органів місцевого самоврядування, мається на увазі голови ОТГ, сьогодні там навіть є присутні. Але це питання майбутнього. Сьогодні велика кількість представників місцевого самоврядування тих регіонів присутня в нас, в тому числі і на Закарпатті, і у Львівській, і в Івано-Франківській, і інших західних областях. Ми з ними також комунікуємо, створюємо спільні проекти підтримки там луганчан, донеччан у нас на території Закарпаття для будівництва для них житла. І в той же час працюємо за рахунок цього, працюємо в плані розвитку громади. Такі, наприклад, як Батівська громада, де ми плануємо в цьому році реалізувати ряд проєктів щодо інвестора, створення індустріального парку. Там є велика кількість внутрішньо переміщених осіб, будівництво для них житла і, відповідно, створення умов роботи, соціального захисту, освітніх процесів, медичної підтримки. Тобто, в даному випадку, за рахунок допомоги нашим співвітчизникам, ми фактично розвиваємо громаду, і вона є в підпорядкуванні голови ОТГ. Тобто ми тільки йому допомагаємо. Таким чином, це також йде своєрідна децентралізація, де голова ОТГ і громада є повними хазяєвами, і вони можуть чітко собі планувати свій розвиток. Наше завдання тільки давати допомогу і десь направляти, враховуючи те, що десь ми бачимо загальний напрямок розвитку цілого Закарпатського регіону. Власне, Закарпаття не пасе задніх, це приємно у багатьох процесах. Що стосується реформи самоврядування, от ви вже можете порівняти наш край і що відбувається у інших регіонах. Що в нас? Західні області, вони фактично у нас
один і той же темп в даному випадку роботи по децентралізації, є свої певні моменти з конкретними територіальними громадами, тому що це фактично вперше створено територіальні громади. Не всі вони є, на жаль, можуть забезпечити виконання плану надходження до бюджету. Деякі з них є, не виконують. І тут ми підтримуємо за рахунок обласного бюджету, створюємо там певні фінансування їхніх, там, наприклад, проєктів там за рахунок субвенцій. Потрібно переглянути формування територіальних громад, і, можливо, в майбутньому законодавець прийме рішення для того, щоб провести певний аналіз, і, можливо, деякі три громади об'єднати, а деякі розділити на дві, або там переформатувати в залежності від того, щоб вони були результативними, щоб громада була, могла себе забезпечити. А наше завдання сьогодні – створювати максимально економічне підґрунтя для цього. Тобто це виробничі процеси в першу чергу, сфера послуг в другу чергу. Енергетика, децентралізація – також це питання і завдання сьогодні нашого президента про те, що має бути енергетична децентралізація для того, щоб ворог не міг знищувати системно загальну систему, там, скажімо, енергетичної інфраструктури. І ми над цим сьогодні працюємо. Працюють над цим практично всі західні області. І проблеми всюди однакові. Десь і голови ОТГ не мають того досвіду в плані розвитку. Але це питання, яке вирішується по ходу. На Сході, на жаль, тривають військові дії. І знову ж таки повторюся про те, що говорити там сьогодні про формування громади і його напрямку поки не приходиться. Але працюємо сьогодні з нашими співвітчизниками, які є тут в краї, які також приймають участь у цьому. І коли, дасть Бог, вони повернуться до себе додому, якщо буде у них таке бажання, тому що ми завжди раді, щоб у нас також проживала велика кількість наших співвітчизників, то, в принципі, я думаю, що вони вже будуть мати хороший досвід і приклад, як швиденько працювати над такими же успішними проектами, які є сьогодні у нас на Західній Україні. Направду, Закарпаття стало гарним прикладом для інших регіонів, як приймати внутрішньопереміщених осіб, соціальні програми. Що в цьому напрямку в Закарпатті зараз зроблено? Все починалося з простого, і завжди в мене питали журналісти, і ви також, що скільки ми можемо прийняти людей, це починаючи з 24 лютого, і навіть до 24 лютого, коли ми готувалися до можливого нападу Російської Федерації, то, відповідно, створювали певні місця тимчасового проживання, ну, але це були місця в закладах освіти, в спортзалах, в лікарнях, в школах і так далі, тобто в якихось закинутих комунальних будівлях, установах, це не були хороші умови проживання. Паралельно релокувався бізнес, і ми знаємо, що близько 400 підприємств перелокувалося, сьогодні вони вже фактично налагодили виробництво, потребували працівника, а працівника не було, тому що, на жаль, наші співвітчизники проживали в неякісних умовах, і тоді ми поставили перед собою завдання створити максимально домашні умови. Адже ми говоримо про те, що немає значення, де ти до війни проживав і де ти народився на території України, ти є вдома в Україні, немає значення, щоб ти був в Херсоні, а сьогодні ти в Закарпатті. В тебе мають бути хороші умови проживання, щоб ти захотів працювати, а ми знаємо, що робота – це психоемоційне розвантаження. Всім нам, коли важко, ми працюємо і яким чином переключаємося. І ми можемо тільки… Ми розуміємо, наскільки важко тим людям, які були змушені покинути свої домівки, в кого були вбиті їхні близькі і родичі, і тому потрібно їх підтримувати в цьому. За допомогою співпраці з міжнародними благодійними організаціями ООН, МОМ, ЮНІСЕФ, люди в біді, Угорською комунічною службою та іншими. Ми реалізували близько 100 проєктів. Це по відновленню закинутих будівель, які є в комунальній власності, в обласній, міській, місцевих радах. І фактично створили там шелтер для проживання. Хороші умови, кожен має свою кімнату, спільний санвузол, спільна кухня, але в той же час є пральні машини, є інші умови для того, щоб люди там почували себе затишно. Працюємо надалі і сформували банк землі за рахунок землі, яка є в державній власності. Вона передається забудовнику і він вже передає готові квартири. Працюємо, стараємося працювати тільки з тими забудовниками, які вже мають свій житловий фонд. І я надію, що вже зараз, в кінці, навесні, ми будемо вже здійснювати передачу таких квартир нових, які залишаться в державній власності, але будуть тимчасово користуванні саме наших співвітчизників, які тут у нас.
Сформували проєкт і вже реалізовуємо. Найближчим часом будемо запускати будівництво перших будинків, а їх таких є вже 4 громади вже готують. Запуск такого будівництва – це славнозвісний проєкт 33-33-33, де кожен має свою дольову участь – обласний бюджет, місцевий бюджет та бізнес. Бізнес створює умови проживання для своїх працівників за рахунок цього будівництва. Будівництво триватиме швидко, як 2-3 місяці, але люди зможуть там проживати і вже будуть мати відповідну роботу. І в майбутньому вони будуть генерувати сплату податків ПДФО. І, відповідно, громада вже через 2 роки буде поверне собі ці кошти, які вона вкладе, і вже буде потім мати певний бюджет для розвитку громади. Тобто ми створюємо десь соціальну допомогу для наших співвітчизників, а в результаті це дає результат розвитку і децентралізації тієї ж громади. І таких проєктів можна назвати дуже зараз багато, їх десятки. Дай Бог, що в нас все в цьому році вийшло, і ми в кінці року будемо звітувати про дуже хороші, успішні результати, як і в забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, так і відповідно економічними показниками регіону, що і допомагає, в тому числі, і державному бюджету, і Збройним силам України. Справді, Закарпаття з дотаційної області перетворилося на такий приклад розвитку економічного дива в плані досвіду для інших регіонів. Чи це корисно? Чи питають вас уже представники інших громад про це? В інших регіонах також є свої цікаві проекти, які вони розвивають, і ми дійсно обмінюємося досвідом. І саме Палата регіонів і для цього також є, для того, щоб була хороша комунікація, щоб ми могли збиратися з головами військових адміністрацій, головами обласних рад, говорити про питання, які і обмінюватися досвідом, і говорити про такі критичні питання, як їх можна вирішити. Ми фактично дорадчий орган. При президентові України ми можемо звертатися до президента України, давати певні пропозиції щодо внесення законопроєктів, він може вносити, і опрацьовувати різні ситуації, тому що фактично на Заході одні проблеми, в центрі країни інші, на півдні там треті питання. І тому дуже важливо бути в цьому плані об'єднаним, мати хорошу комунікацію, і дуже важливо, що от саме голови східних, там, північних військових адміністрацій чи голови обласних рад можуть комунікувати з нами, з головами західного регіону, і десь ми можемо за рахунок такої комунікації чітко розуміти, які самі є проблеми сьогодні у наших українців, які на Заході переїхали, наприклад, зі Сходу. Не завжди є зв'язок по цьому питанню. А як відбувається співпраця між державою і місцевими владами? Ну, вона працює, як і раніше було, в плані спільного вирішення різних завдань. Тут ще таке є важливе питання, що крім цього, що ми повинні комунікувати всередині країни, також кожен представник регіону, там, чи голова обласної ради, чи голова військової адміністрації має, чи мери міста, голови ОТГ мають своїх відповідних міста, і регіони, партнери за кордоном. І це також дуже відповідальна місія сьогодні для мене, як для голови Палати регіонів, для того, щоб створювати цю комунікацію, площадку для перемовин і обговорень саме з міжнародними партнерами. Закріпити їхні стосунки. І тут також у нас є хороший досвід підписання меморандуму там, з Бургенландом. Ми знаємо, що голова обласної ради комунікує з Чехією, там, Словаччиною ми добре спілкуємося, з Угорщиною, з Румунією також підписані різні меморандуми про співпрацю. Так як ми саме західний регіон, ми живемо з 4 європейськими країнами, то тут, як кажуть, Бог вілів мати таку співпрацю. А на Сході, можливо, не у всіх є регіонів така хороша якісна співпраця. І тут потрібно, можливо, створити такі умови, щоб де вони могли зустрітися, обговорити, познайомитися і, відповідно, обговорити якісь там спільні проекти, де представники різних міст, регіонів Євросоюзу чи інших країн хотіли б допомагати, але саме не мають такого контакту. Над цим ми сьогодні плануємо проводити такий саміт за участі міжнародних партнерів. Місце визначається, але в той же час я вважаю, що там будуть підписані також меморандуми про співпрацю в майбутньому. Тобто це ми будемо проводити, можливо, щоквартально таку роботу, тому що ми знаємо і відчуваємо, як нас підтримують міжнародні партнери, то потрібно це просто закріпити і надати більш цьому якісний вид. Власне, ця гарна співпраця з міжнародними партнерами, чи дасть свої плоди для пришвидшення вступу в Євросоюз? Звісно. І ми робимо ці кроки, ми знаємо, що
одна з наших представниць Закарпаття, Юлія Плиска, сьогодні вже є фактично представником Брюсселі від нашого регіону, завдячуючи губернатору пану Доскоцілу, губернатору Бургенланду, ми маємо таку можливість. Він взяв її на роботу і фактично створив умови для перебування і представляти і спілкуватися від нашого регіону саме в Палаті регіонів в Європарламенті. І от це вже такий перший початок, що навіть перед обранням моїм головою палати ми вже маємо цей такий результат хороший. Сьогодні ми формуємо вже там площадку для перемовин. І, звісно, це буде мати дуже хороший регіон, дуже хороший результат, тому що кожному регіону є що показати, які є проекти розвитку у них, як вони це бачать. А саме основне сьогодні у нас надважливий пріоритет – це енергетика, енергетична децентралізація для того, щоб кожен регіон був в якійсь мірі автономний енергетично. І тут також потрібна підтримка наших партнерів, тому що, можливо, вони не завжди розуміють і передають нам інколи там різні там опалювачі, там якісь генератори або ще щось, витрачають на це кошти. А можливо, нам потрібно навпаки обговорити питання інвестицій стосовно там, як в Закарпатті, встановлення там сонячних панелей там, або ще інших якихось джерел генерації електроенергії. Про це треба говорити, треба готувати презентації, спілкуватися. І я думаю, що хороший буде в цьому плані результат. Для Закарпаття які ще будуть переваги? Воно нічого не змінює з моїм обранням. Закарпаття рівне серед рівних. Пріоритети для всієї країни – це моє завдання. Завдання завжди доповідати керівництву країни, президентові, керівнику офісу, прем'єр-міністру реальну ситуацію, яка складається в регіонах, що стосується моєї лінії роботи по комунікації органів різних гілок влади і, відповідно, по комунікації з міжнародними партнерами. Я повинен підсилити цю роботу, яку сьогодні робить уряд, Офіс президенту, народні депутати, Верховна Рада. Тобто це ще одне таке підсилення, вона повинна мати такий якісний вид. Як вдається балансувати? Тому що зони відповідальності трохи різні, додалося роботи, і родина ще є? Ну, родина розуміє, що є така ситуація, і потрібно більше надавати часу роботі, приділяти більше уваги. В той же час я вдома, мене 7 чи 8 років не було вдома взагалі, я вдома вечором все ж таки, я бачу своїх дітей, дружину, тому це вже щастя. Більше навантаження на моїх заступників, на Білецького Мирослава Золотовича, на Іванчу Василя Васильовича, на Добромінського Петра Петровича, на Шинкарюка Юрія Сергійовича. Всі вони беруть більше навантаження сьогодні на себе. А я більше вже десь займаюся питаннями такими більш всіх регіонів, що стосується саме цієї обраної посади. Але в цілому залишається все так само. Ми працюємо на місцях. Думаю, що все буде добре. Власне, чи досвід колишнього військового вам знадобився, чи, можливо, навіть уже краще використовувати навички вже посади голови ОВА? Досвід військового – це досвід, який говорить про чітка постановки завдань, контроль виконання. Це сьогодні в нас є таке в адміністрації, ми над цим далі працюємо. А що стосується нового досвіду політичного, так, я вчусь і продовжую вчитись. Політика, вона не має якихось чітких критеріїв, якихось меж, це таке широке поняття. Інколи військовому, спочатку мені як військовому було важко, тому що я звик до конкретних дій, до конкретних там слів і до конкретної відповідальності. У політиці все по-іншому, але я вже маю відповідний досвід і розумію. Для мене пріоритетом в регіоні – це спокій. Спокій і мир на території, за що я відповідаю перед нашими мешканцями області всіма, нашими співвітчизниками, які тут, і перед президентом, керівництвом країни. Тому це є надпріоритет, і ми над тим працюємо, щоб не дати можливість інколи тим політикам, які десь заблукали і хочуть підняти там якийсь, зловити політичний хайп, не робити помилок по дестабілізації в регіоні. Тому що ми жили дружньо і мирно в області 30 років, і так само будемо жити і надалі. Що перше зробите після перемоги? Посилимо роботу по розвитку регіону. Я маю дуже багато планів, і я від цього, скажу чесно, кайфую, дай Бог, щоб була перемога, чим швидше. Кайфую від того, від тих економічних показників, які ми сьогодні генеруємо, від того результату, який сьогодні є. Для регіону це великий плюс. Я надіюся, що наші
мешканці Закарпаття більше не будуть їздити на заробітки, вони будуть жити вдома своїми сім'ями, з дітьми, будуть їх виховувати тут і будуть мати роботу на будь-який вибір з хорошою заробітною платою. Я десь навіть шуткував з послом Словаччини, говорив йому про те, що моя мета, щоб словаки і угорці їздили сюди також працювати до нас, а не навпаки. Що ж, успіхів вам у реалізації всього наміченого і дякуємо за таку змістовну розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Громадський контроль. Все буде Україна».